Добрий вечір. Служба новин Суспільного мовника «Яподілля» готова підбити інформаційний підсумок четверга, 6 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. У Хмельницькому почали діяти нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють в побитті ветерана АТО ООС, перенесли. Окремий зал очікування для учасників АТО ООС відкрили на залізничному вокзалі станції Хмельницький. У Хмельницькому почали діяти нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Про це Суспільному розповів заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер вартість послуги з централізованого постачання холодної води в Хмельницькому складе 11 гривень 38 копійок за куб води. Вартість централізованого водовідведення – 10 гривень 32 копійки за кубічний метр. Тобто вартість водопостачання виросла на 16%, водовідведення – на 21%, каже Олексій Лункін. Більше розповість моя колега Неля Шпулак. Галина Мельник каже, що оплачувати комунальні послуги її родині дедалі важче. 10 гривень вже вода. Я не знаю, як далі жити. Не знаю. Чоловік ще робить, я ще роблю, десь субсидій немає. Таке погано. Віктор Шафоростов вважає підняття тарифів на воду логічним. Зігнув голову і мушу платити. А що, все дорожає? І так, і слава Богу, що жінки пенсія трошки більша, то платиться. А у мене хоч ніби прилічно діти, але це все зноски. А пенсія мінімальна. Так що мусимо, а що робимо? Мусимо платити. А що ж тоді робити? Основні витрати підприємства – оплата енергоносіїв та реагенти для очищення води, які суттєво подорожчали, каже заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Додає, мусили підняти тарифи, аби надавати хмельницьким споживачам якісні послуги та не дотуватися з міського бюджету. Якщо порівнювати решту підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, яким так само було 4 лютого затверджено тарифи на послуги, то по водопостачанню ми займаємо 38 місце, 43, по водовідведенню 27 місце, 43. Тобто наші тарифи серед ліцензіатів Нацкомісії не є високими, скажімо так, що вони навіть доходять до нижчих тарифів по Україні. На даний момент наші тарифи є економічно обґрунтовані, і підприємство не буде потребувати якихось певних видів дотації. Лабораторія підприємства «Хмельницькводоканал» щодня проводить аналізи води, розповідає виконуюча обов'язки головного технолога Надія Пуляк. Для того, щоб здійснювати лабораторні аналізи, дослідження, потрібно відповідні реагенти, потрібно прилади, потрібно обладнання таке більш таке дороговартісне. І зараз, так як на все, піднімаються ціни і на реагенти, піднімаються ціни на пробірки і різні прилади лабораторні. І відповідно, це також впливає на якість дослідження, тому що якщо не буде необхідних інгредієнтів, не буде необхідних реактивів, тоді ми не зможемо повністю проводити дослідження води. Уже в березні хмельничани отримують платіжки за водопостачання та водовідведення, розраховані за новими тарифами, розповідає інженер розрахункової групи комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Світлана Палінська. Хто буде проплачувати по своїх показниках лічильників в кінці лютого чи на початку березня, розрахунки будуть проводитись пропорційно старих і нових тарифів від дати попередньої оплати. Тобто з дати попередньої оплати до 5 лютого розраховується в старих тарифах, з 5 лютого до останнього дня подачі показників за лютий будуть проводитись нарахування вже в нових тарифах. Нагадаю, попередні тарифи на послуги комунального підприємства «Хмельницькводоканал» були затверджені 22 вересня 2019 року і складали централізоване водопостачання – 9 гривень 78 копійок за кубічний метр води, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок за кубічний метр води. За словами Олексія Лункіна, наразі вартість водопостачання зросла на 16%, водовідведення – на 21%. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницькі депутати сьогодні на позачерговій сесії міської ради одноголосно проголосували за звернення щодо відміни постанови про абонплату за транспортування газу.
Звернення направлять до президента та прем'єр-міністра України. Присутніми на сесії було 33 народні обранці із 42. Стосовно цих двох платіжок, це стосовно транспортування газу. Як може бути транспортування газу, якщо самі люди робили проекти, заводили до себе ці труби, заводили до себе цю магістраль, і зараз ще люди повинні платити. Я за те, щоб цю платіжку відмінити, і за те, щоб знизити також ціну на газ. Зверталися до мене мешканці мого мікрорайону, мого округу, центральної частини міста, зверталися переважно приватні будинки, які дійсно вони не можуть зрозуміти, приходять до мене на прийом. І сідаємо, розбираємося, вони кажуть, як так, що ми розробили проект, проклали до себе магістраль і зараз за неї же платимо. Депутат Хмельницької міської ради фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Віталій Діденко вважає, якщо будуть і далі приходити платіжки за транспортування газу, це може призвести до збільшення тарифу на тепло. Щодо скасування цих абсурдних речей, тому що переважна більшість українців зараз і так не має можливості адекватно вижити в сучасних реаліях занепаду економіки. І це перекладання знову черговий раз на плечі простих громадян, власне, міста, тому що наші теплогенеруючі підприємства також стають заручниками цих обставин і доведеться тоді або збільшувати тариф на тепло, або залазити в борги і далі там невідомо, яким чином розраховуватиме це місто. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримують окремі рахунки – один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, перенесли на 4 березня. Сьогодні на засідання не з'явився ані підозрюваний у справі, ані потерпілий. За словами адвоката Артура Сороченка Анатолія Стасишина, блогер перебуває у протитуберкульозному диспансері. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. На судове засідання блогер з Житомирщини Артур Сороченко не з'явився в четверте. Його адвокат відсутність на засіданні підзахисно пояснив Суспільному так. Сороченко повідомив суд, що він продовжує хворіти на форму туберкульозу. І знаходиться в спеціальному медичному закладі. А скільки часу він вже там перебуває? Я не можу сказати. Довідка датована 5 лютого 2020 року. Тобто він поновлює ці свої довідки, виходить, чи як? Ні, він був у тому закладі, а зараз він що? Це все, що я знаю, я більше нічого не знаю. Не пропустив жодного слухання цієї справи голова громадської організації «Ветеранське братерство» Микола Зозуля. Цю справу треба довести до кінця, бо цікаво, чому вона закінчиться і яке рішення винесе суд. Вже є потерпівші, які з'являються, він не з'являється. Говорить, що його туберкульоз, це смішно, він стріми веде. Відтягує час, може шукає якісь моменти, як би рішити якось це питання, скажімо так, фінансовою стороною, чи як. У мене особисто вже з'явились такі запитання до прокурора, чого його примусово не привезуть. Прокурор у справі відмовився від коментарів на камеру. Активісти хочуть справедливого рішення. Ми приходимо, щоб подивитися, як буде розвиватися це подання. Правильно? У нас зараз питання таке. Сороченко саботує. Та ж дайте всі коментарі. Що, ви можете? Ви зараз поспішаєте? Я поспішаю. Адвокат підозрюваного пояснює, що причини примусового притягнення до зали суду немає. Скільки разів він має ще не з'явитися, аби примусово його притягнули до суду? А яка причина для примусової? Відстежує справу побиття і керівник штабу Національний корпус в області Єгор Денісов. Ми думаємо, що Артур, скоріш за все, просто уникає правосуддя і не хоче, щоб його згідно чинного законодавства все-таки покарали. Або довели його невинність. Про його діяльність взагалі говорять соцмережі і його активна публічна з'ява на ютуб-каналах. Тобто це чому, знову ж таки, прокурор не зважає на ці факти, чи, можливо, він не знає, або він просто не хоче знати на це. Один з перших, хто надав розголос у соціальних мережах факту побиття ветерана – Віктор Бурлик. Я вважаю, що він не приїде, що справа пустили на тормоза, як то кажуть, попри те, що була прес-конференція обласної поліції, де заступники чітко
говорили про те, що це питання їхньої честі, питання їхнього контролю, і вони доведуть справу до логічного закінчення. Ми бачимо, що просто саботується. Тобто Артур приносить довідки, попри те, що його бачать в різних публічних місцях, що він стаціонарно лікується. Судове засідання перенесли на 4 березня. Анастасія Збродова, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Окремий зал очікування для учасників АТО і ООС відкрили в східному крилі залізничного вокзалу станції Хмельницький. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник установи Володимир Давтян. Кімната, яка працює цілодобово, розрахована на 10 чоловік. Наша знімальна група побувала в новій залі відпочинку та поспілкувалася із військовими. Аби потрапити у кімнату відпочинку, з собою потрібно мати посвідчення учасника АТО, ООС та квиток на потяг, каже боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей. Та додає, що користувався подібними кімнатами у інших містах України. Є в нас вже тепер кімната відпочинку, так як в інших великих містах на ЖД вокзалах. Я рахую, це класно, коли людина військова їде, пересадка. Є де зупинитися, ну, поїсти, при біді помитися, як потрібно, навіть можна постиратися. Завжди перевіряють документи. Має бути обов'язкова умова, має бути квиток і посвідчення. Якщо є, прийшов, ну, проблем ніяких, це 5 хвилин і переписали твої дані, записали. Коли заселяєшся, тобі дають правила поведінки. Закладі. Ти з ними ознайомлюєшся, розписуєшся, якби там все, ну, все просто і доступно. Зайти до нової кімнати очікування будь-хто не може. Працює пропускна система. Перед поселенням клієнтів записують у спеціальному зошиті та розповідають правила поводження у залі відпочинку. Під час виселення приймають кімнату і перевіряють, чи все ціле. Матеріальну відповідальність за меблі та техніку несуть відвідувачі. Розпивати алкогольні напої та перебувати у стані алкогольного сп'яніння у приміщенні категорично заборонено, каже адміністратор кімнати відпочинку Ольга Прокопишина. Вони в домофон нам от сюди дзвонять, ми їх приймаємо, дзвонимо до хлопців-учасників, і вони приходять, їх провіряють документи, потім ми їх оформляємо, і вони поселяються. Коли виходять, теж нам дають на домофон дзвінок, і ми їх виселяємо. Вони підходять до нас, ми приймаємо кімнату, і вони тут на поїзд. Кімнату обладнано вогнегасниками, аптечкою першої медичної допомоги, пральною машиною, душовою кімнатою та кухнею з усім необхідним обладнанням. Аби скористатись праскою, взяти рушник чи пральний засіб, необхідно звернутись до адміністратора. Все це надається безкоштовно. Також для збереження цінних речей у кімнаті є скриньки схову та цілодобове підключення до інтернету. Окрім учасників АТО ООС, у залі відпочинку можуть перебувати і члени їх родин, а також медики, які перебували на сході та мають посвідчення. Розповідає начальник вокзалу станції Хмельницький Володимир Давтян. Перебувати можуть в цьому залі ті військовослужбовці, які приймали участь в АТО, і ті граждані, які приймали участь в Небесна сотня в событиях 2014 року. Сьогодні у кімнаті відпочинку, що у будівлі залізничного вокзалу станції Хмельницький, з'явилися перші відгуки на жовто-блакитному стязі. Боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей разом зі своїм побратимом повісили прапор України та запропонували, щоб кожен, хто тут залишається, писали свої враження від перебування. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Трьох кандидатів для роботи в комісії з вибору директора Старокостянтинівської центральної районної лікарні сьогодні обрав колектив закладу на загальних зборах. Це голова профспілки Юрій Сторожук, лікар, офтальмолог та ще два медики – Уляна Нинник і Сергій Райчук. Трьох кандидатів мають обрати депутати районної ради і трьох громадських організацій. Саме порушення процедури висунення кандидатів для роботи в комісії стали причиною більшості з 11 трудових спорів, зареєстрованих відділенням Національної служби посередництва і примирення в області, розповідає начальниця відділу Тетяна Бабич. За її словами, вчора примирники зареєстрували ще 3 трудових спори. Сьогодні вони запросили сторони конфлікту на розмову.
11 трудових спорів зареєстрували в Хмельницькому обласному відділенні Національної служби посередництва і примирення, розповідає його начальниця Тетяна Бабич, стосовно ситуації в Старокостянтинівській районній лікарні. Це кожен структурний підрозділ цієї лікарні вступив у конфліктну ситуацію. За її словами, трудові спори почали надходити після порушення колишньої виконуючої обов'язки директора лікарні Олени Фурсової процедури висунення кандидатів у комісію, яка обиратиме директора закладу. Працівниця лікарні Уляна Ниник розповіла, кандидатів висунули на колективних зборах, де були присутні 68 працівників лікарні, які самі збори тодішні ВО директора назвала нелегітимними. І на інших зборах, де було 18 членів колективу, висунули своїх кандидатів. Оскільки рішення було комісії, мабуть, що не вигідне ні голові райради, ні пані ВО Фурсовій, воно взагалі не було прийнято до уваги. Олена Фурсова телефоном пояснила, з районної ради отримала вказівку терміново провести жеребкування. Тому всім 28 структурним підрозділам НКП «Центральна районна лікарня» надіслала листи та запросила на збори. З'явилися представники 18 підрозділів. На сутки, бо було субота, неділя, вихідні. Це була п'ятниця, коли видали розпорядження, а в понеділок потрібно було до 5-ї години подати протокол зборів трудового колективу. І в мене іншого варіанту не було, як провести отаку прозору процедуру. І я в ній до сьогоднішнього дня переконана. Розумієте? Тому що вони хотіли відповідних лікарів, вони хотіли ті, хто будуть, як ти казала, зрозуміли, виконувати чиюсь волю. Є порушення вимог чинного законодавства, зокрема порядок, який передбачений постановою Кабінету міністрів щодо виділення і представників від найманих працівників у комісію, яка буде обирати майбутнього керівника. І саме через ці порушення трудового законодавства і виник конфлікт. Нагадаю, 31 грудня 2019 року десь півсотні працівників лікарні вийшли на попереджувальний півгодинний мітинг під стіни закладу. Вимагали скасувати рішення райради про призначення Олени Фурсової ВО директора закладу та проведення чесного і прозорого конкурсу на заміщення посади керівника. 29 січня 2020 року до сотні працівників лікарні перекривають рух транспорту на автодорозі Н-03 на в'їзді в Старокостянтинів. Вимоги ті ж. 3 лютого 2020 року на сесії районної ради депутати своїм рішенням звільняють з посади ВО директора Олену Фурсову та призначають до завершення конкурсу лікаря Дмитра Саліпу. Причина цього конфлікту – це небажання діалогу. Якби голова районної ради з самого початку прийшов в колектив, пояснив свою ситуацію, дослухався до думки колективу, я думаю, щоб цього конфлікту б не було. Від 31 грудня минулого року і до сьогодні поспілкуватися з головою районної ради Михайлом Ясніком, кореспондентом Суспільного, не вдавалося. Він був на лікарняному, сьогодні в приймальні сказали, голова в відпустці. Заступники голови ради також відмовляються коментувати ситуацію. В Хмельницькому відділі посередництва і примирення запевнили, намагатимуться розв'язати конфлікт. Конфлікт не вичерпаний і працювати над цим конфліктом нам ще прийдеться багато часу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 20:30.